воно. Оце є говорив, спокій, Спокій, колісниця, колісниця, вхід вхід. і дві гори. Це вершина. І дві гори, дві вершини. Значить, так пояснюється. Вершина, вхід колісниці спокою. Вхід колісниці. Якщо ти горовий, Так. Так? Я горовий. значить, тоді, якщо ти гора, то піднявшись на гору, на вершину, отримуєш спокій, тоді далі нема куди просуватися. Все десь. Я все досяг. Коли стався То гора. тепер, тебе від цього розпирає, і ти мусиш тепер зробити підсумки і свій вибір. І свій вибір. Твій вибір ти не можеш зробити сам, але тільки за допомогою думки про маму і про батька. Спочатку шанувавши джерела. А потім вже, Валерійович, реалізація себе буде тільки після того, як ти вшануєш джерела. Я з'явився в цьому світі, ти з'явився, він з'явився. Кожен з людей з'явився, і причина одна і та сама для всіх. Ця причина просто полягає в тому, що батько і мати захотіли дитину. Дуже просто. А раз вони захотіли, так ми народилися. А якби вони не захотіли, ми б не народились. Інша справа, що їхнє бажання мати дитинку, це вже не від них, а десь від іншої більше. А есть китайские, которые будет Серйозної сили. там типа от 3 месяцев до года. Більшого джерела. Більшого джерела. Ага. Значить, ви досягли, тепер у вашому житті ваше прізвище зобов'язує вас зробити підсумки. Зробити підсумки. Підсумки чого? Внутрішнього і зовнішнього всього, що ви можете досягнути в собі. Раніше я думав, що мета людей в тому, щоб реалізувати своє призначення у природі. Потім я знайшов призначення у природі у всіх одне. І я дізнався, що чухонці – це вихідці з Гіпербореї. Коли там ще була Гіперборея, вони так змістились сюди на континент, тому що там якийсь катаклізм. Це варіація. Це коли Атлантида була, оці древні якісь, взагалі древні. Стародавні. Стародавні, так. Древні це служить. Так. Стародавні. А ви Стародавні. знаєте про цю цікаву скандальну подію, коли цей, на станції Північно-Льодовитого океану спустили цього ровера на дном океану. Так. Ну і там він щось бурив була ця система. І він зробив пробу землі звідти. І там, у цій землі, на дні Льодовитого океану, знайшли рештки глини, обробленої вогнем. І зробили висновки, що там були стоянки стародавніх людей. І їх назвали доарії. Це арії, це тут зараз, а це доарії. А ви кажете Гіпербореї, це звідки слово, я не знаю. Країна, не країна. Вони жили там на північному полюсі. Ну, Так це ж ми про одне й те саме можливо, можливо. Просто по-різному називаються Можливо. явища. Я кажу до Арії. Чому? Тому що до Арії, я буду казати грубо, бо нема часу. Так, нема часу. А грубо буде так. Арії це чорти. Вони почали полювати. А до Арії це люди, які дар від природи приймали і дар дарували природі. У них не було потреби полювати чи збирати плоди. Вони все мали. До Арії. До Арії. Дарії або до Арії. Ну, все. Потім після Бачиш, Другої знову світової. твоє власне я. Да. Страшне. Да, страшне, постійно страшне. Ти не можеш бути до Так, Арієм або так, Арієм, так, бо так. тут на цій планеті усі були корінне населення, Так. це негри. Це не так. Добре. Потім з'явилися білі, як різновид негрів, мутанти. Коли взяти
теплицю і посадити там в штучних умовах, то огірки стають білі. Ну, і все стає більше світле кольору. Тому ми до, а які б ми не були, ми завжди є. Ця історія стародавніх націй, населень і хвилі цивілізації, якщо взяти так, це наша хвиля, попередня хвиля Атланти, це невідомо яка оця Дарії, до цього у Індії лемурійці в Індійському океані, Лемурія, тоді і вони південна півкуля Лемурі. І на кінці нарешті це Джамбу. Це Джамбу, це дно Тихого океану. На дні Атлантичного решки Атлантів, а в Тихому Джамбу. Це люди, які мали властивість. Джамбо. Джамбу-Двіпа – це індійці називають свою країну. Але вони, як лемурі, пам'ятають своїх попередніх. От, як Джамбу. Ми щось невідомо, в чому ми цю тему зачепили. Бо я хотів вам екскурсію зробити до свого власного я. Але ж Будь ласка. у мене не вийшло, бо ваш власний я розбійник. На мене тисне. Да, я не став воювати. Я розбійник. Я не став воювати. Не ви розбійник. А моє я. Да, моє я розбійник. Не ваше я. А наше. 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 А взагалі завдяки я ми існуємо. Супер. Це серйозно. Історія наша система. Мене ніхто не розуміє серед моїх знайомих і друзів, і однодумців, і серед моїх учнів, які навчив в школі. Ніхто не розуміє. Але я точно знаю, що те, що ми з вами робимо і спілкуємося, воно нікудишнє. Тому що воно все через розум. Це комп'ютер. Якщо я не користуюсь комп'ютером, мене вчора запитував один власник магазину книжкового, чого я не користуюсь комп'ютером. І він обурився, каже, ти, так він про себе подумав, я такий якийсь примітивний тупак, який не користується, не хоче цивілізації. Ні. Не користуватися комп'ютером, це значить поставити другорядним спілкування у словах і думках. А на першу чергу, що стає спілкування у почуттях. Ваше серце, чому ви підійшли до мене? Чому ви зраділи? Чому у вас симпатія? Від одягу? Ні. Ні. Від чогось іще? Ні. Від чогось? Отож я і кажу, ваша симпатія від мами.